Нова епоха у Брюсселі. Куди триматиме курс нове керівництво ЄС? Управа на домашніх тиранів, як у Франківську, борються з домашнім насильством. Будні лісової школи. Еквадорські школярі навчаються посеред джунглів. Про все це просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Підозрюваних у вбивстві 3-річного хлопчика затримали. Це двоє молодиків віком до 20 років. Напередодні просто в центрі Києва невідомі обстріляли автівку. Чоловік, в якого цілились, встиг ухилитися, та куля влучила в його сина. Що відомо про напад та кілерів? Інформацію збирав Богдан Вербицький. Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді із затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. У поліції ж таких деталей поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведення розслідування. Усе сталося напередодні. В середмісті столиці, за версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Ми почули, ми подумали, можливо, якась петарда, і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його 3-річному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у 3-річного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. Звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. За словами самого Соболєва, замовником може бути ще один донецький бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Ще одна версія замаху, за даними ЗМІ, бізнес Соболєва в так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці цей факт наразі перевіряють, встановлюють копії замовника вбивства. Наразі справа проходить за статтею вбивства дитини. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Як повідомили у штабі, у тил позиції об'єднаних сил намагалася зайти диверсійна група. Двоє армійців, які мали не пустити противника на нашу територію, на смерть підірвалися на вибухівці. Минулої доби на фронті було зафіксовано 7 ворожих атак. Бойовики обстріляли українські позиції неподалік Новогригорівки з мінометів 82-го калібру. Оборонців Новолуганського атакували з гранатометів і великокаліберних кулеметів. А околиці Лебединського накрили вогнем з РПГ. Проведення місцевих виборів на Донбасі можливе лише за умови повного виведення незаконних збройних формувань з непідконтрольних Україні територій. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». Він наголосив, що вибори відбуваються за українським законодавством, а це виключає присутність бойовиків. Зеленський хоче вирішити це питання під час нормандських переговорів 9 грудня. Він припустив, що в Парижі також обговорить і новий контракт на транзит російського газу до Європи територією України. А ще порушить тему повернення анексованого Криму. І якщо нормандська четвірка це питання розглядати не схоче, запропонує новий формат «Україна, Росія, США».
не поховати справи Майдану. Верховна Рада розпочне пленарний тиждень із законопроекту про роботу ДБР, який дозволить не призупиняти розслідування справ Майдану. Минулого тижня депутати просто не встигли розглянути це питання. Одна з поправок до законопроекту дасть змогу слідчим, які вели ці справи в Генпрокуратурі, перейти до Державного бюро розслідувань. На час розслідування справи про імпічмент Дональда Трампа пішов у відставку міністр енергетики США Рік Перрі. Конгресмени перевіряють, чи намагався урядовець вплинути на зміну керівництва компанії «Нафтогаз України» і чи пов'язані ці спроби з політичними інтересами американського лідера. Як засвідчили кілька посадовців, Трамп нібито призначив Перрі одним із неформальних кураторів українського напрямку. І, за словами самого президента, це Перрі попросив його зателефонувати Зеленському. Публічні слухання у Конгресі тривають уже кілька тижнів. Днями Комітет з питань юстиції має надати звіт і визначити, чи є підстави для усунення Трампа. У Білому домі вже заявили, лідер Сполучених Штатів і його адвокати на це засідання не прийдуть. Нова епоха у Брюсселі. До роботи нарешті стали новообрані керівники євроінституцій. До кабінету президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера приїхала німкеня Урсула фон дер Ляєн. А господарем Офісу очільника Ради ЄС Дональда Туска став бельгієць Шарль Мішель. Як минуло перше засідання, розкаже Олена Абрамович. З валізою та усмішкою на обличчі Урсула фон дер Ляєн за переїзд до нового кабінету взялася в неділю вранці, 1 грудня. Власне, це на цілий місяць пізніше, ніж було заплановано, але у символічний день – річницю підписання Лісабонської угоди, яка 10 років тому дозволила реформувати та зміцнити Європейський Союз. It is a responsibility towards the European people. Це відповідальність перед європейським народом і перед засновниками ЄС, і перед усім перед нашими дітьми. Відповідальність зробити Союз сильнішим за той, який ми успадкували. Привітальну промову фон дер Ляєн виголосила разом із трьома іншими очільниками євроінституцій. Нова четвірка цього разу демонструє ідеальний гендерний баланс – двоє жінок і двоє чоловіків. Це буде справді нова сторінка в історії ЄС, запевнили вони. Ми зустрілися тут у будинку історії Європи, тому що це правильне місце для перезапуску європейського проекту, який візьме на себе ініціативу щодо модернізації європейської демократії, підвищення її ефективності та формування нової європейської політики. Пересів у нове крісло в цей день і Шарль Мішель. Окрему церемонію з передання повноважень влаштували в п'ятницю. Дональд Туск віддав йому символ президента Європейської Ради – дзвоник. Це велика честь бути наступним президентом Європейської Ради і водночас велика відповідальність. Очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер останній місяць роботи роздавав інтерв'ю, у яких ділився секретами та визнавав свої помилки. Ще однією моєю помилкою було надто прислухатися до тогдашнього британського прем'єра Кемерона. Він просив мене не втручатися в кампанію щодо референдуму про Брекзит. І це була помилка – ігнорувати і нічого не робити. Адже ми були єдиними, хто міг знищити брехню, яка поширювалася довкола. Брекзит і став однією з причин, чому Єврокомісія в новому складі ніяк не могла розпочати роботу. Адже Велика Британія досі не завершила вихід з ЄС. А без кандидатів у єврокомісари від Лондона Брюссель не мав права робити новий старт. Зрештою, довелося просто змінювати процедури, що, власне, тут і зробили. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Панихида за жертвами теракту на Лондонському мосту пройшла у британській столиці. Там згадували двох випускників Кембриджа, які загинули від рук терориста минулої п'ятниці. На жалобних заходах була і наша британська кореспондентка Світлана Черницька. Давайте помовчимо та пом'янемо. Хвилина мовчання в середмісті Лондона. Так вшановують загиблих під час теракту минулої п'ятниці. Серед присутніх – прем'єр-міністр, лідер опозиції та мер столиці. Поминають 23-річну Саскію Джонс та 25-річного Джека Меріта. Найкращий спосіб подолати ненависть – це зосередитись на цінностях, які нас об'єднують, а також надихатися досвідом Джека та Саксії, які замолоду вирішили присвятити себе допомозі іншим.
Паралельно в Кембриджі теж згадують жертв теракту. Обоє, і Джонс, і Меріт, були випускниками легендарного Кембриджського університету. Спільно працювали над проєктом «Навчаємося разом». Це реабілітаційна програма допомоги ув'язненим, коли студенти та колишні в'язні відвідують лекції разом. Саме під час зустрічі учасників цього проєкту й відбувся теракт. На жаль, захід присвячений п'ятиріччю успішної роботи цієї унікальної програми, заснованої студентами та викладачами університету, перетворився на жорстокий злочин. Трагедія в тому, що ці люди загинули від рук тих, кому вони намагалися допомогти. Виконавець теракту, 28-річний колишній ув'язнений, сам був підопічним програми «Навчаємося разом». За грати він потрапив 6 років тому за планування теракту. На волю вийшов дочасно, відсидівши половину терміну. Так само, як і ще 74 засуджених за тероризм. Після нападу на Лондонському мосту Міністерство юстиції пообіцяло терміново переглянути умови дострокового звільнення засуджених за тероризм. Я зроблю все необхідне, щоб тих, хто вчинив теракти або серйозні сексуальні і насильницькі злочини, не випускали з в'язниці дочасно. Ми також забезпечимо суворий нагляд за рештою 74 особами, щоб вони не становили загрози для суспільства. Перш ніж терориста застрелили поліцейські, він встиг поранити ще 3 людей. 2 із них доволі серйозно. Вони досі залишаються у лікарні у стабільному стані. На самому Лондонському мосту вже відновили рух. Про трагедію нагадують квіти на узбіччі та багато поліцейських. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Парижі попрощалися з 13 солдатами, що загинули під час виконання бойового завдання в Малі. Церемонію очолив президент Франції Еммануель Макрон. Віддати останню шану загиблим прийшли тисячі людей. Фатальний інцидент стався тиждень тому на кордоні з Нігером і Буркіна-Фасо. Під час спецоперації проти ісламістів вночі зіткнулися 2 вертольоти. Загинули 6 офіцерів, стільки ж сержантів і капрал. Це була найбільша одночасна втрата французької армії за 40 років. Тривають масові демонстрації в Гонконгу. Сьогодні оголосили страйк працівники рекламної сфери. Вони приєдналися до антиурядових демонстрацій, які тривають у регіоні з літа. Частина протестувальників оголосила тижневе голодування. Напередодні поліція розігнала сльозогінним газом ходу демонстрантів, на яку організатори отримали дозвіл. До відділки забрали близько 70 людей. Загальна кількість затриманих сягнула майже 6 тисяч. Попри те, що організатори отримали дозвіл на проведення протестної ходи, чимало демонстрантів відхилилися від дозволеного маршруту, жбурляли цеглу та скляні пляшки в офіцерів, і всі наші попередження проігнорували. Поліцейські не мали іншого виходу, окрім як застосувати сльозогінний газ. На київському водосховищі браконьєри напали на рибоохоронний патруль. Під час рейду інспектори спіймали рибалок із забороненими сітками в човні. Щоб зафіксувати порушення, запропонували їм проїхати до села Сорокошичі. Але дорогою до бази на допомогу браконьєрам прибули їхні спільники. Вони звільнили порушників і, погрожуючи розправою рейдовій групі, облили займистою сумішю їхній човен. Патруль викликав поліцію, рибалок та їхніх подільників затримали. Трагедія у Запоріжжі. Під час пожежі у приватному будинку загинули 11-річна дівчинка та її бабуся. Сергій Бордюжа розповість більше. Будинок на вулиці Студентській спалахнув о 4:00 ранку. За кілька хвилин полум'я охопило майже всі кімнати. На боротьбу з вогнем оперативно прибули 4 пожежні машини та 12 рятувальників. О 4:32 пожежа була локалізована і в 6:42 повністю ліквідована. У дальшому проводилось розбирання конструкції та пробивання. Також працювали в апаратах на стисненому повітрі через сильне задимлення. Коли рятувальникам вдалося пробратися всередину будинку, 11-річна дівчинка та її бабуся були вже мертві. Батьки цього дня, кажуть, працювали в нічну зміну. Коли приїхали, пожар вже, в принципі, потушили. Все. Експерти заходили, смотрели, що вони там, виводи які зроблять. Вони зроблять це все вже після похорон. Тим часом сусіди та колектив школи, де навчалась дівчинка, збирають кошти, щоб допомогти погорільцям. А люди, які стали очевидцями трагедії, нарікають на пожежників. Це ужас. Їм кажуть, людей спасайте, а вони почали кришу тюкати. Їх би можна ще було спасти.
Лестницю не поставлять, як почали ті шланги розтягувати. Це ужас. За попередньою версією, пожежа спалахнула через коротке замикання. Імовірно, це могло статися через увімкнений електрообогрівач. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. 2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. І це не лише жінки і діти, а й літні люди, і навіть чоловіки. І майже 500 з них гинуть від рук своїх кривдників. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з домашніми тиранами. Та наскільки вони ефективні, з'ясовувала Жанна Дучак. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Сьогодні тут спокійно. Якщо нема буде, якщо тільки буде, дзвоніть на 102, тоді зайця. І ми приїдемо до вас тоді. Ми надзвичайно вдячні вам. В Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі. Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильстві. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом – у 170 гривень. Штрафи не платять і їх то нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим вже тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ці наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. От. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, у нас немає опалення. У нас, як бачите, туалетний не призначений до цього. Треба, щоб був душ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. На Україну насуваються снігопади. Сніжитиме майже по всій території країни. Сильні опади очікують уже сьогодні вночі. Східних регіонів хуртовина дістанеться вже над ранок. Синоптики прогнозують мокрий сніг та ожеледицю на дорогах. Втім, погіршення погодних умов ненадовго. Від середи опади припиняться, а наприкінці тижня очікується потепління. У столиці сніг обіцяють сьогодні ввечері. Екстремальні зливи в Індії, загрозливі пожежі в Австралії і рясні снігопади у США. Про наслідки цих та інших природних стихій дивіться в нашому огляді. Сніговий шторм охопив північно-східні регіони Сполучених Штатів. Через ожеледицю на дорогах сталося кілька аварій. Щонайменше одна людина загинула. А в штаті Аризона безвісти зникли троє дітей. У Вісконсині та Мічигані випало до 30 сантиметрів снігу. Через хуртовини скасували майже 1500 авіарейсів. У Південних Штатах шторм приніс сильні зливи. Хурделеті в сусідній Канаді. Несприятливі погодні умови спричинили масштабну ДТП поблизу міста Кінгстон на півдні провінції Онтаріо. На трасі зіткнулося до 40 автомобілів. Одна людина загинула на місці, 20 потрапили до лікарні. Дорогу тимчасово перекрили. Потрощені легковики та вантажівки відтягують евакуаторами. Через снігопади, дощі та ожеледицю лише за минулу добу в агломерації Велика Торонто сталося 400 аварій.
Філіппіни в очікуванні удару тайфуну Камурі. Уже зараз схід країни рясно поливають зливи. Сильний вітер шматує дерева. У регіоні Біколь евакуювали близько 70 тисяч людей. Стихія також загрожує проведенню масштабного спортивного змагання ігор Південно-Східної Азії, які стартували цими вихідними поблизу Маніли. Циклон торкнеться суходолу сьогодні ввечері або завтра зранку. За оцінками синоптиків, швидкість вітру сягне 185 кілометрів на годину. А в південній півкулі спека. Австралійський штат Новий Південний Вельс у полоні пожеж. Там палає чагарник. Сильний вітер підганяє вогонь до містечка Керуван. Рятувальники докладають зусиль, щоб полум'я не дісталося людських осель. В облозі вогню також місто Батманс-Бей. Там один будинок уже згорів вщент. Трагедія в індійському штаті Тамілнад. Уночі в одному із сіл обвалилася 6-метрова стіна загорожі і накрила кілька житлових будинків. Загинули 17 людей, серед жертв – двоє дітей. Конструкція впала через сильну зливу. На місці тривають рятувально-пошукові роботи. У Берліні пограбували музей історії Штазі спецслужби Німецької Демократичної Республіки. Виставка розташована у колишній будівлі Міністерства державної безпеки. За повідомленням поліції, вночі крадії пробралися в будівлю через вікно першого поверху, розбили вітрини, викрали медалі і коштовності. Працівники музею помітили зникнення вранці і повідомили поліцію. Унікальну ікону 14 століття продали на аукціоні у Франції. Рідкісну роботу придбав Нью-Йоркський Метрополітен-музей за 6 мільйонів євро. Мадонна з немовлям на троні – полотно невідомого чеського художника, якого мистецтвознавці називають майстром вишебродського вівтаря. Це головний атрибут епохи Північного відродження. Загалом історики віднайшли 9 ікон цього автора. Мадонни виставили на торги вперше. У Венеції почистили канали після потужної повені. Велика вода змила з міських площ і вулиць чимало габаритних речей, які не просто засмічують водні артерії, а й становлять небезпеку для гондоли катерів. Вилов пірнальників доволі різноманітний – від гумових шин до залишків газетного кіоска. Востаннє високий приплив фіксували у Венеції тиждень тому. А на початку місяця місто пережило справжній потоп, коли вода в каналах піднялася майже на 2 метри. Операція з очищення каналів минула добре. Ми знайшли безліч шин, як і очікували. Також нам траплялися газові балони, які використовують у барах. Мабуть, вони загубилися під час перевезення. Замість шкільних стін – простір джунглів. В Еквадорі запроваджують новий освітній підхід. Раз на тиждень учні замість звичних занять вирушають до сельви. Чому навчаються у матінки природи, розповість Ольга Жидецька. Жителі селища на околиці столиці Еквадору Кіто саме виряджають дітей на навчання. Сьогодні той день, коли малеча поспішає на уроки з неабияким натхненням, адже проводитимуть їх не в задушливих класах, а під кронами величезних сейб. Раз на тиждень кожен клас початкової ланки вирушає в джунглі, де вчителі наочно демонструють дітлахам вивчене на уроках природознавства. Коли дитина на природі, її розум і дух відкриті й ідеально налаштовані на навчання. Коли ж ти в чотирьох стінах класної кімнати, то підсвідомо відчуваєш страх, скутість, стрес і гірше сприймаєш інформацію. На уроках у лісовій школі показують, які дари тропічного лісу їстівні, а які отруйні. Вчать виживати у джунглях. А головне – любити свій неймовірний і такий багатий на природні дива край. Вчителі успіхами своїх вихованців задоволені, тож пропонують і надалі розширювати освітні горизонти. Нам в Еквадорі потрібні й інші освітні ініціативи – влаштовувати дні відкритих дверей, залучати нові кадри. Є так багато місць, які варто використовувати для навчання. Що вже казати про захват учнів від лісової школи? Адже засвоювати навчальний матеріал тут їм дозволяють в поєднанні з улюбленими дитячими розвагами. Батьки таку ініціативу підтримують. Думаю, це чудова ідея. Мій син не лише вивчає математику чи англійську, а ще й дізнається, як збирати врожай і берегти природу. Майже половина Еквадору вкрита густими тропічними лісами Амазонії. Екологи називають їх зеленими легенями планети. Нині ці правічні джунглі потерпають від нищівної діяльності людини. Педагоги ж лісової школи сподіваються, що їхні учні подорослішають і знайдуть спосіб вберегти сельву, яка стала для них і справжнім другом, і домівкою, і альма-матер. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ну, а мої колеги саме зараз вивчають простір інформаційний, щоб у 20-ті представити вам повну картину дня. А я дякую за увагу і прощаюсь до завтра.
Дякую.